Звільнення двох голів районних державних адміністрацій та відкриття фотовиставки Вадима Федорова. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Одинадцятого липня президент Володимир Зеленський звільнив двох голів районних державних адміністрацій у Миколаївській області. Відповідні розпорядження номер 161/2019 і 162/2019 опубліковані на сайті глави держави. Звільнено Сергія Танасова з посади голови Березанської районної державної адміністрації та Василя Жосана з посади голови Врадіївської районної державної адміністрації. Електронний кабінет водія – цей сервіс впроваджують на Миколаївщині. Як це відбувається, розповіли в Новоодеському територіальному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Там побували наші кореспонденти. Скористалася електронним сервісом Ольга Сусленко. Не виходячи з дому, жінка заповнила онлайн-анкету для отримання необхідної послуги. Це обмін водійського посвідчення. У зв'язку з тим, що змінила свої анкетні дані, тому мені потрібно цей документ обміняти на своє нове прізвище. Для того, щоб це зробити, я обрала сервісний центр за допомогою електронного кабінету водія. Тобто я обрала собі зручний для себе час, зручну дату, щоб відвідувати сервісний центр, отримати послугу. Все частіше до сервісного центру звертаються люди, які скористались послугою електронного кабінету водія. Тобто заміна, обмін посвідчення водія, довідки про несудимість, перереєстрація, реєстрація транспортного засобу. Тобто це дуже зручно і скорочує час для ожидання відвідувачів. Рівно у зазначений час Ольгу викликає спеціаліст. Починається перевірка документів. Оплата бланку, роблять фотографію клієнта, 5 хвилин очікування і спеціальний принтер друкує нове посвідчення. Так, я всім задоволений, це було дуже швидко, це зайняло максимум 30 хвилин, мабуть, то й менше, я кажу, максимум 30 хвилин. Так, я все надала документи, всі, які необхідно адміністратор, сплатила послугу в сервісному центрі, як це ми бачили, і отримала документ свій. Тобто обміняла посвідчення водія, так що я дуже задоволена. Сергій Безушко вирішив прийти до сервісного центру та записатися до спеціаліста, використавши тачбокс. Ну, мені треба перереєструвати транспортний засіб. Не можу зайти на сайт, бо нема вдома змоги скористатися інтернетом. Але дуже така цікава послуга, а так змушений прийти сюди і вибирати послугу вручну. В Є-кабінеті користувач безкоштовно може дізнатись про останні операції з транспортом, його технічні характеристики, призначення тощо. Заплативши, користувач отримує інформацію щодо кількості власників та наявності обтяжень на цей автомобіль або мотоцикл. Дату першої реєстрації, кількість ДТП за участю цього транспортного засобу тощо. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Два дні італійського ренесансу. У Миколаївському пабі відкрилась персональна виставка Вадима Федорова. Найкраща фотографія – це та фотографія, яка знята так, що кожен вигадує свою історію сам. Тобто кожен бачить, якщо фотографія на щось схожа, кожен бачить свою історію. І чим більше людина бачить історії, тим цікавіша фотографія. Для Вадима Федорова це перша персональна фотовиставка. Світлини зроблені за два дні – 28 та 29 квітня цього року – на фото Рим та Ватикан. У 1978 році вдалося купити альбом з витворами епохи Відродження. Такий ось був альбом, і в ньому були фотографії скульптур, створених видатними італійськими митцями. І було дуже цікаво їх подивитись, оскільки я був впевнений, що я цього ніколи в житті не побачу. Я не міг про це навіть подумати. І я вам скажу, що цей альбом дуже сильно відрізняється від того, що є насправді. І бачити те, що ти бачив у дитинстві, наприклад, ті самі скульптури, ті ж фонтани, бачити їх вживу, це просто було. Я не міг не зупинитись і не зробити їх по-своєму. На виставці представлено 48 світлин. Зображені переважно архітектурні пейзажі. Рим, він показує
показом не парадним, таким, знаєте, таким яскравим, а він такий атмосферний, він маленькі вулички, величні споруди, але вони всі показані через призму суб'єктивності і через призму такої простоти. На захід прийшли і колеги Вадима Федорова. Андрій Шведов, фотограф, розповідає про враження від світлин. Життя таке, яке воно є. Яке воно є у Європі, як живуть люди, які у них думки, який у них ритм, яка там погода, настрій. Виставка триватиме 3 тижні. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 16:30.